відбувається багато століть тому, майстри слова отримали своє свято лише у 1986 році на засіданні 48-го конгресу міжнародного пен-клубу. Ініціатори свята прагнули підкреслити, письменницька праця має нести правду та захищати свободу слова. Відтоді Всесвітній день письменника відзначають щорічно 3 березня. Про улюблених письменників сьогодні ми запитали і у наших народних експертів. Є у вас улюблений письменник і чому ви любите його читати? Ні, ні, любимо. Ви не любите читати? Не сильно. Любила дуже багато. Зараз сучасних письменників. Ну, останнє, що прочитала, це роман «Доця» Тамара Горіха Зерня. Більше зарубіжну літературу предпочитаю. Артур Конан Дойл. Детективів люблю. А за що любите? Аналітичне мислення, загадки. Ну, от це цікаво. Були, ну, давно, зараз не читаю книги, так що. А були хто? Ну, хто? У мене і Пушкін був, і ну, хто там, і Хемінгуей був. Все це читала, все це в своє время. Ліна Василівна Костенко. Чому? Тому що завжди її твори, вислови завжди актуальні. Навіть сьогодні, мені кажеться, і будуть актуальні багато років вперед. Вона дуже яскрава особистість. Не дуже знайомий усім, як Едгар Фуко. Його два твори, які є «Ім'я Рози» і «Маятник Фуко». Теж зараз одразу не відповім вам. Ну, ви читати любите? Читати дуже люблю. Ну, колись любила фантастику. Фантастику. А от Рей Бредбері. За що його любите? Ну, не знаю, мені нравилось читати, увлекательно було. Бо я більше читаю інтернет, ніж книжки, і отак. Тому в мене такого, щоб улюблений, такого немає. Ну, в юності, можливо, були. Ну, навіть такого немає, я відверто кажу. Ми читаємо різні жанри, і тому нас немає. Ви читаєте те, що по університетській чи шкільній програмі? Ну, найчастіше так. Але ми читаємо також різні інші книжки, але я, наприклад, стараюся читати різних авторів, щоб знайти свій улюблений жанр, щоб зрозуміти, що мені подобається. Чи є у вас улюблені письменники, які твори вам їх подобаються? Я дуже спішу. А якщо подумати? Прям дуже-дуже. Одна хвилинка, це ж небагато. Давайте, не треба. Ну, а все ж таке? Ну, я навіть не знаю. Ну, все одно ж ви ж любите читати. Щось же запам'яталось? Ну, українських писателів я не читаю. Тоді з не українських, це не обов'язково мають бути українські письменники. Це ж Всесвітній день письменника. Ви так сказали, я вже забула, що хотіла. Які... Блін, не можу вспомнити. Гаррі Поттера хто написав? Джон Роулінг. От, він самий. Вона. Вона, так. Да.